українців, які проживають в Польщі більше ніж 3 місяці. Всі громадяни України, які приїхали сюди і проживають більше ніж 3 місяці, підлягають обов'язковому календару щеплень, тобто особи, які мають до 19 років життя. Тому що в Польщі це є карально, може каратися навіть до штрафу до 50 тисяч злотих. Тому рекомендую всім проводити щеплення, дотримуватись календаря обов'язкових щеплень. Прошу звертатися до лікарів, які вам повідомлять, які щеплення потрібно вашій дитині згідно її віку.